Зняли огорожу і вирівнюють земельну ділянку. Спірний шматок, який жителі 9-поверхівки, що на Панаса Мирного, 31, відвоювали у забудовника, приводять до ладу. Тепер, кажуть тутешні мешканці, вони нарешті здійснять свою мрію – створять у дворі багатоповерхівки зелену зону. Будемо вирішувати з міської ради, звертатись до міської ради про надання дозволу на приватизацію прибудинкової території. Думка мешканців і власників квартир ОСББ «Озерне», Панаса Мирного, 31. Основна думка, да, зробити скверик і зону відпочинку. За цю спірну територію воювали 1,5 роки. Підприємці хотіли звести у дворі 9-поверхівки торговельно-розважальний центр. Планувався 2-поверховий торгово-сервісний центр з дитячим кафе, але ми шукаємо компроміс, йдемо на зустріч людям. І коли нас попросили, щоб залишити садочок, відповідно буде переконфігурація земельної ділянки і відповідно буде зміна до проєкту. Напевне, що на місці павільйонів буде просто невеличкий торговий ряд, одноповерховий. Просто люди не хочуть слухати. Мешканці панельки виступили проти забудови. Будинок наш панельний, розумієте? На сьогоднішній день, якщо температура літом сягає за 30 градусів, і там неможливо бути в цьому будинку, жара така, то у нас ці деревця – це наше спасіння, це наші легені, це прохолода, це захищає від шумів. Дивіться, скільки тут цих деревець. Їх небагато, і ця територія не така вже й велика. У нас, шановна, 270 квартир, тирний будинок, у нас людей багато. Є старенькі, інваліди, пенсіонери, є дітей багато, є такі діти, що в колясках. Скільки можна магазин будувати? Вон є Дана, Таврія є внизу. Скільки тут магазинів є жити? Скільки можна магазинів? А за магазином, щоб вони кажуть, що буде порядок. Порядку не буде. Її головне побудувати і щоб на них йшли гроші. Цю територію намагалися забудовувати вже не раз, кажуть місцеві жителі. Планували розмістити перукарню та косметичний салон, пізніше – торговельний або розважальний центр. Але щоразу, запевняють, забудовників тут зустрічали опором. Анна Михайловська, Володимир Саприкін, Іван Мовчан для інформаційного випуску.